Оксана Рой, яка вже 19 років працює зубним лікарем у Сатанівській лікарні, цьогоріч ледь не втратила роботу. Під час закриття терапевтичного відділення стоматологічний кабінет, який щодня відвідує близько 10 людей, хотіли закрити. Та його вдалося відвоювати, щоправда, лише на рік. Далі, ймовірно, і стоматолога попросять піти. Двоє дітей. Дочка в цьому році закінчує 11 клас. Треба вчити. Син теж в перший клас ходить. Я тут постійно мушу бути біля дітей. Ну, а якщо залишусь без роботи, не знаю, яка моя доля. У підвішеному стані і педіатр тепер уже амбулаторії, в яку після оптимізації перетворилася Сатанівська лікарня. Цю посаду також планували скоротити. Натомість лікарка поки що при роботі. Щоправда, на півставки. Та працювати доводиться наповну. І ті, що числяться за сімейними лікарями, вони все рівно йдуть сюди і просять, і щоб я дивилася. І я це не ховаю, і це головний лікар знає, це всі знають. Вони йдуть сюди всі, як ходили, так і йдуть. Тільки мені лишня нагрузка. У приміщенні вже колишнього Сатанівського терапевтичного відділення поки що ще можна зробити рентген та лабораторні дослідження. Однак через рік за цими послугами людям доведеться їхати уже в район. А це гроші, час і довжелезні черги. Зараз дуже важко. От навіть якщо б не було лабораторії чи не було б того рентгену, за 30 кілометрів потягти і дитину, і самому якомусь такому старшому віці – це дуже важко. І зв'язок у нас автомобільний чи як там автобусний не дуже гарний. Тож у Сатанівській об'єднаній громаді міркують, як все-таки забезпечити тут якісні медичні послуги. Створити відділення реабілітації урологічних хворих, маючи цю воду, маючи зараз матеріальну базу, ми можемо на цих ліжках, на цій матеріальній базі, при бажанні обзору відділу, лікувати урологічних хворих. При цьому ми могли б, мали б відкрити відділення урологічних хворих і мали б можливість своїх хворих, хай там одну палату відкрити для таких хворих, які нуждаються в круглодобовому стаціонарі. Ще один варіант – створити в об'єднаній громаді центр надання первинної медичної допомоги. Сатанівський селищний голова запевняє, гроші на його утримання у місцевому бюджеті знайдуться. Головне – продумати механізм створення та роботи такого центру. Треба змінювати законодавство, розробляти програму, дивитись, скажу, як можна з цих варіантів вийти, щоб можна було дійсно надавати прекрасне обслуговування і попередження захворювань на місцях. Надія Драганчук, Олександр Горішевський із Городоцького району для інформаційного випуску.